Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо про 4 джерела сил та енергії для кожної мами. Ми вже говорили з вами, що нам необхідно вміти поповнювати джерело наших сил. Для того, щоб розпочати нове організоване життя, нам потрібно, як мінімум, не падати з ніг від втоми, фізичного та морального виснаження та роздратування. Проте, на жаль, більшість мам з маленькими дітьми виглядають і почуваються саме так. І саме це ми з вами будемо виправляти. Дорогі мої, для того, щоб стати організованою мамою і встигати належно піклуватися про дім та сім'ю, вам необхідно перш за все попіклуватись про себе саму. І коли ви будете наповнені сил та енергії, спокійні і задоволені, то зможете по-справжньому розпочати свій шлях до порядку і зробити зміни на краще у вашому житті незворотніми. Для того, щоб нам з вами простіше розібратися в тому, як наповнюється наше джерело сил, уявімо його у вигляді 4 посудин. Назвемо їх таким чином – тіло, серце, розум і душа. Це ті ресурси, які необхідні кожній людині для нормального життя і щастя. Це дуже схоже на автомобіль з 4 колесами. Якщо не в порядку хоча б одне з них, то автомобіль не зможе їхати нормально. Він буде втрачати швидкість і навіть може втратити управління чи більш того зазнати аварії. Тож нам потрібно піклуватись про всі 4 сфери, тобто колеса чи посудини, для того, щоб наше життя протікало гармонійно і ми були повні сил для нових звершень. Спочатку поговоримо про те, як нам потурбуватися про наше тіло. Цю тему розділимо на 2 частини і поговоримо спочатку про наше здоров'я, а потім про красу. Коли ми починаємо говорити про турботу про себе, то перш за все на думку спадають речі, які нам просто приємні. Посмакувати шоколадку чи повалятись на пляжі. Проте таємниця полягає в тому, що для справжньої турботи про себе важливо зрозуміти, що нам насправді потрібно, та відділити це від того, що просто хочеться. Не все, що нам приємно, буде одночасно і корисно. Здоров'я – це ресурс, який ми можемо використовувати для роботи, для служіння, для турботи про близьких. І це, мабуть, найбільш невідновлюваний ресурс. Якщо його втратити чи вичерпати до дна, то вже не повернути. Якщо у вас нема здоров'я, то ви мало що можете віддати іншим. Швидше навпаки, інші будуть змушені віддавати вам свої сили і турботу. Які б перед вами не стояли цілі, але без здоров'я ви їх не досягнете. Саме тому я пропоную вам серйозно зайнятися своїм здоров'ям, адже міцне здоров'я дасть вам масу енергії та часу для всіх інших сфер вашого життя. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». А тепер давайте складемо список ідей щодо здоров'я. Напишіть список того, що вам потрібно покращити у вашому здоров'ї. Де і що у вас болить, і що потрібно зробити для того, щоб усунути цю проблему. Яких лікарів вам потрібно відвідати. Які кроки до здорового способу життя ви давно хотіли зробити. Коли у вас буде готовий такий список, скоріше за все ви зможете це вже втілити в своє життя. А тепер перейдемо до краси. Кожній жінці необхідно відчувати себе красивою. Кожна жінка потребує того, щоб вміти любити і приймати себе такою, якою вона є, якою її створив Бог. Якщо жінка не вірить у свою красу, яка в жодному разі не полягає винятково в її зовнішності, то це негативно впливає на її самооцінку, що в свою чергу заважає їй нормально спілкуватись з людьми. Як за квітучим садом потрібен догляд, щоб він продовжував нас радувати своїм цвітінням і далі, так само нам потрібно доглядати і за собою, щоб ми могли радіти самі собі і бути вдячними за нашу зовнішність Богові. А ще в нас є чоловіки, око яких нам теж потрібно намагатись радувати, чи не так?
Отож, давайте складемо також ще список ідей щодо краси. Для того, щоб попіклуватись про себе, я хочу запропонувати вам просту і дуже ефективну ідею. Запишіть всі дії, які вам потрібно зробити для того, щоб відчувати себе красивою. Перерахуйте все, починаючи з миття голови і закінчуючи манікюром. Коли у вас буде готовий список дій для догляду за собою, то рівномірно розподіліть всі ці справи впродовж свого тижня. Я раджу вам закріпити за кожним днем тижня свою тему догляду за собою. Наприклад, понеділок – волосся, вівторок – руки, середа – обличчя і так далі. Рухаючись за таким тижневим планом, вам потрібно буде всього-навсього 15-20 хвилин щодня для того, щоб зробити всі необхідні процедури. Часу на все це затрачено буде небагато, а ваш зовнішній вигляд значно покращиться, втім, як і ваше ставлення до себе. А тепер давайте поговоримо, як піклуватися про нашу душу. Для того, щоб розібратися в тому, як потурбуватися про своє духовне життя, потрібно перш за все дати для себе визначення поняття «духовність». Що для вас означає поняття «душа» і «духовний ріст»? Для людей віруючих духовний ріст – це розвиток своєї духовної сутності завдяки спілкуванню з Богом. А що це буде для вас? Для повноцінного розвитку нашого духовного життя вам також необхідно ставити для себе чіткі і конкретні цілі. Часто наше духовне життя втрачає свій смак, оскільки ми ні до чого не прагнемо. Пливемо за течією і чекаємо, що диво звалиться нам просто на голову. Якщо не поставити перед собою цілі в духовному рості, то рости ви не будете. Вам просто ні до чого буде прагнути. І не буде заради чого рости. Давайте виконуємо таку невеличку вправу на духовність. Подумайте, в чому ваша місія? Подумайте та запишіть, що таке велике і важливе я хочу зробити в своєму житті і для людей, і для Бога? В чому моє призначення і покликання? Для якої великої та складної справи мені потрібна Божа допомога, підтримка і ведення? Подумайте і запишіть, чого ви конкретно хочете досягти у вашому духовному житті, як дружина або чоловік, наприклад, організувати і вбудувати в життя сім'ї загальне духовне життя. Як мама чи тато, наприклад, щодня проводити 30 хвилин в розмові з дітьми про духовні речі та уроки від Бога, отримані вами за сьогодні. Як служитель своєї громади, наприклад, почати соціальне служіння для підлітків. Як донька чи син, наприклад, свідчити про Бога батькам конкретними справами чи допомогою. Коли у вас буде готовий такий список, ви будете розуміти, про що просити Бога і куди рухатись, в якому напрямку ви хочете розвивати своє життя. А тепер давайте поговоримо про те, як піклуватися про серце. Поговоримо про наше серце і про те, як ми можемо наповнювати його любов'ю, для того, щоб бути здатними віддавати цю любов навколишнім. Для того, щоб любов віддавати, нам потрібно її отримати. Уявімо наше серце як посудину, яка наповнюється любов'ю. Коли наша посудина повна любові, то нам легко любити інших, легко пробачати, легко контролювати свої емоції, легко прагнути до того, щоб любити безумовно. Для того, щоб наша посудина завжди була повна повінця, нам потрібно розібратися в тому, яким чином вона наповнюється. Часто ми помилково вважаємо, що наповнення нашої посудини любові залежить від інших людей. Зокрема, від наших друзів або членів подружжя. І тому постійно чекаємо, щоб нам дали цієї любові, якої ми потребуємо. Інколи навіть ми вимагаємо любові, і якщо її не отримуємо, то звинувачуємо в цьому людей, які нас не люблять. Ти не можеш додати 25-ту годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Як ми пам'ятаємо, поповнення своїх життєвих ресурсів – це наша з вами відповідальність, яку ми не можемо перекласти на плечі інших людей. Якщо ваша посудина любові сьогодні порожня, а ви тільки і повторюєте «мене ніхто не любить», то в цьому винні лише ви самі. Це погана новина, але ще є хороша. Ви самі, власноруч, з Божою допомогою можете наповнити свою посудину любові, виправити це становище і взятися за наповнення свого серця.
як правильно наповнювати свою посудину любові. Давайте згадаємо концепцію Гері Чепмана «П'ять мов любові», завдяки якій ми знаємо, що є п'ять основних способів передавати і приймати любов. Ви можете показати, що любите людину за допомогою слів, доторків, часу, подарунків і допомоги. І ви самі також розумієте любов, висловлену за допомогою одного чи кількох описаних вище способів. І дуже важливо, щоб ви самі чи ваші близькі люди знали і вміли користуватися мовами любові один одного. Давайте тепер напишемо список щодо наповнення нашої посудини любові. Подумайте та запишіть, за допомогою яких дій ви розумієте, що вас люблять. Які мови любові є рідними для вас? Що ви самі можете зробити для себе, щоб наповнити свою посудину любові? Що можуть зробити інші люди для того, щоб ви відчули себе коханою? Складіть детальний перелік способів наповнення вашої посудини любові для чоловіка, для дітей, для мами, тата, для подруг і друзів. А після цього сформулюйте чемні прохання щодо кожної вашої потреби. До серця потрібно знайти підхід і регулярно давати йому пальне, яке допоможе нам любити інших у всій повноті. А тепер давайте поговоримо, як піклуватися про розум. Більшість мам чекають повернення на роботу, щоб знову розпочати вчитися і набувати знань. Але навіщо скочуватись до такого рівня, коли наш мозок починає просто закисати? Адже можна рости розумово і професійно, знаходячись вдома, без відриву від наших діточок. Просто ми повинні пам'ятати, що турбота про наш розум – це ще один ресурс, який нам потрібно поповнювати щоденно. Ось як можна допомогти собі розумнішати щоденно. Читати книги про дітей і про те, як їх вирощувати та виховувати. Читати літературу, пов'язану з професією, теперішньою чи майбутньою. Спілкуватись в інтернеті з людьми, які розумніші і можуть навчити нас чомусь новому і корисному, або щодо батьківства, або в професійному плані, або в духовному плані. Чи регулярно підбивати підсумки і планувати наступний життєвий етап. Отож, давайте виконуємо вправу щодо нашого інтелектуального зросту. Тож, подумаємо про те, як ми можемо попіклуватися про наш розумовий розвиток. Подумайте і запишіть, які книги нам потрібно прочитати для того, щоб рости професійно. Яке навчання нам необхідне для здобуття вищої кваліфікації? Що вам потрібно робити щодня для того, щоб рости і розвивати свої таланти? Де і як ви можете застосувати свої таланти вже сьогодні? Дорогі мої слухачки, я дуже прошу вас виконати всі ці завдання щодо турботи про себе, які я даю тут. Якщо ви не складете чіткий і конкретний план дій щодо поповнення своїх ресурсів, то порядку і організованості вам не бачити як власних вух. Для руху до порядку вам потрібні сили, а якщо у вас їх нема, то всі ваші спроби самоорганізації будуть тимчасовими і безплідними. Тому дійте, лише тоді ви зможете врешті-решт побачити, що ваше життя починає змінюватись на краще. Попіклуйтесь про себе зараз. Ви вже, напевно, побачили, де у вас найбільш болісна проблема. Тож займіться наповненням цієї сфери прямо сьогодні, зараз. Подумайте, що вам потрібно зробити, щоб поповнити свої сили в цій сфері. Визначились? Тоді дійте прямо зараз і пам'ятайте, коли ви будете повні сил, любові, мудрості, віри, лише тоді ви зможете по-справжньому добре попіклуватись і про свою сім'ю, і про церкву, і про роботу. Дякую вам за увагу, дорогі жінки. З Божою допомогою вам все вдасться. Нехай Бог наповнить вас силою та любов'ю, щоб ви стали серцем родини і могли піклуватися про ваших дітей, чоловіка і дім. Йдемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мама без вихідних» Світлана Гончарова.